Сергій Гусіді. Цього позитивного в усіх сенсах чоловіка добре знали у Миколаєві. Активний, мав безмежну жагу до життя. Працював вчителем фізичного виховання та викладав предмет захист вітчизни. У 2014-2015 році брав участь в обороні Донецького аеропорту. Після демобілізації повернувся до вчителювання. Я не можу. Якщо ти вже є вчитель, якщо ти є військовий, то ти повинен захищати і особистим прикладом подавати своє, що ось я вчу, але особистий приклад я і захищаю. Сергій вчив дітей витривалості і мужності, організовував заходи патріотичного виховання. Один з них – гра «Сокіл Джура». Юні патріоти удосконалювали свої знання та вміння з медицини, стрільби тощо. У вільний від тренувань час діти відпочивали зі своїм тренером. Ні, каремат мій не трогать, поняла? Помідору їж. Ну, ладно, колбаси дам. Ага, сидіть. Рука, сидіть. Криля в сторони. Ця людина дуже багато чому мене навчила стріляти, правильно контролювати емоції, тому що він завжди був усміхнений. Я схожий характером з ним дуже, я також люблю посміхатися. Ми з ним часто знаходили спільну мову, я завжди його називав братом. Я його дуже сильно любив. Окрім вчителювання, Сергій був громадським діячем. Друзі та побратими називали його людиною-посмішкою. Сергій, він був найунікальніший в нашій, принаймні, тусовці. Він, мабуть, був, мабуть, самий світлий, самий радісний, самий добрий і самий, він був як центр нас всіх. Якщо можна сказати, що я був в нашій тусовці мозгом, то він був точно серцем. 24 лютого, з початком повномасштабної агресії Росії проти України, Сергій повернувся до Збройних сил України. Служив командиром взводу гранатометників 90-го окремого аеромобільного батальйону. 16 травня поблизу Вугледара Донецької області від осколкового поранення Сергій Гусіді загинув. Ми спілкувалися з ним буквально за декілька годин до смерті. Саме в той день ми зібрали і придбали машину, підготували і передали його там з усім необхідним для його підрозділу. Ми передали машину і буквально через декілька годин він загинув. Миколаївський кіборг Сергій Гусіді вижив у найпекельніших боях за Донецький аеропорт у 2014 році. Втім, загинув, захищаючи Україну у 2022-му. Це була неймовірна людина. Я впевнений, що він є, просто він в іншому стані. Я впевнений, що він би дуже хотів нас бачити успішними в нашій перемозі і посміхаючимися в нашій перемозі. Ніна Булах. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.